ранку. В ефірі новини на телеканалі «Д1». У студії для вас працює Маргарита Кузьменко. Зі святом, з Днем Незалежності. Сьогодні надзвичайно багато подій. Ми вам покажемо, як святкують День Незалежності на Дніпропетровщині. В обласному центрі, в самому південному Нікопольському і самому північному Царичанському районі області. Розповімо про святкові події у столиці нашої держави. Будемо вести пряму трансляцію з музею АТО, де зберуться наші захисники. З ярмарку, на який приїдуть громади Дніпропетровщини. Тож чекаємо вас біля екранів телевізора. До Дня Незалежності України Міністерство культури та інформаційної політики створило цифрову мапу подій з інформацією про події, які відбуваються в областях. На ній в інтерактивному форматі відображається місце, час і дата подій з розгорнутою інформацією про сам захід. Докладніше дізнаємося у наступному сюжеті. Цифрова мапа подій – це єдина платформа, яка відображає заходи, приурочені до святкування 30-ї річниці Незалежності. А їх намічається понад 300 по всій Україні. На цифровій мапі кожна область має свою унікальну квітку-символ. Вона, власне, відображає емблеми, чи, верніше, символи тих регіонів. Наприклад, по кількох з них ви можете побачити. Фактично, квітка уособлює в себе не тільки історію, це орнамент, який завжди використовувався в петриківських розписах. Ви можете побачити квітку як головний символ, а це фактично прагнення до єднання, до того, яким ми бачимо майбутнє України і наші сподівання щодо неї. Цифрова мапа також містить зручний функціонал пошуку по локації із датою та посиланням на соціальні мережі й інші зовнішні ресурси. В один клік користувач зможе переглянути всю інформацію про події в конкретному місці та спланувати власну програму відпочинку та дозвілля. Представлено на мапі і нашу Дніпропетровщину. Гасло святкування 30-ї річниці Незалежності України – «Ти у мене єдина». Ольга Ховрич, Владислав Калкатін, новини Д1. Незалежність українців родом з Козаччини, адже це героїчна сторінка в історії нашої держави. Українські козаки – це приклад незламного духу та боротьби за свободу. Наша знімальна група побувала у Нікопольському районі, який вважається краєм 5 запорізьких січей. Нікопольський край називають столицею 5 запорізьких січей. Перше документальне свідчення про місцевість, де знаходиться сучасне місто Нікополь, відносять до 1594 року. У 17 сторіччі в урочищі Микитин-Ріг козаки збудували місто-фортецю – Микитинську Січ. У 1648 році за цю місцевість проходили бої. На чолі з Богданом Хмельницьким козацьке військо визволило Микитинську Січ від поляків. У тому ж році у цій Січі Хмельницького обрали гетьманом. Саме Нікополь має право на встановлення такого знаку «нульовий кілометр козацьких шляхів». Саме звідси були всі вектори походів козацьких – і по захисту рубежів, і по відвоюванню честі, слави і волі нашого українського народу. І нашій знімальній групі, як мандрівникам за цікавими новинами, вручили свідоцтво, яке свідчить, що ми побували на історичному місці – нульовому кілометрі козацьких шляхів України. В реєстрі мандрівників на цьому місці ми стали 567-ми. З тих далеких козацьких часів і є воля козацька, є незалежність козацька. Три століття творінь запорозьких козаків – це те, що зберегли і нашу ідентичність українську, і дух наш незалежний зберегли тоді. Місто Нікополь є унікальним містом в Україні, яке походить від Микитинської Запорозької Січі. А це витоки українського державотворення, відомого як Українська козацька держава. Окрім Микитинської, на території краю були розташовані ще 4 січі – Томаківська, Базавлуцька, Чортомлицька та Нова. Тож з тих часів у спадщину нам залишилися справжні козацькі реліквії. Ви бачите зараз ікону Ставротеку війська Запорізького низового. Це велика срібна пластина, спаяна кипарисовим хрестом, в якому є частка животворного древа Господнього, тобто хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Колись, коли козаки поїхали в Єрусалим, їм подарували ту частку, вони її не втратили, зберегли, створили отакий шедевр. Крім того, у нас є плащаниця війська Запорізького низового. У нас ще є і хрест з бані Січової Микитинської Покровської церкви. Це той хрест, перед яким після обрання гетьманом молився Богдан Хмельницький.
За словами співробітників музею, дивом уціліли і дійшли до наших часів кам'яні хрести, які козаки встановлювали на могилах своїх побратимів. Чотири кам'яні хреста 18 століття запорізьких козаків, які із них були оглянуті і описані ще, зокрема, Дмитром Івановичем Вороницьким. Один із них датується 1732 роком. Це було поховання козака Мукусія, описано в селі Грушівка. Ну, нині це територія Криворізького району. Сьогодні Нікопольщина розвивається. На її території реалізуються важливі інфраструктурні об'єкти. Будуються сучасні спортивні комплекси, дитячі садочки, школи, амбулаторії. Ми балакаємо про незалежність, про волю, про прагнення якихось національних ідей і національного розвитку. Це Нікопольський район, це козацтво. Незалежність, знаєте, це не подарунок на день народження, я вважаю, тому що ну, ти проснувся, в тебе під подушкою лежить якийсь подарунок. Незалежність – це та річ, яку треба вибороти, отримати, а потім кожного дня відстоювати. Шановні жителі України, я щиро вітаю вас з 30-річчям незалежності. Я бажаю, щоб у нас все було добре. Хочу побажати пам'ятати найцінніше слово в незалежності – бережи. Кожну крупинку, ту, яка дасть нам нарощувати об'єми, бережіть. Як музей виконує свою місію – бережи. Давайте, хай наша Україна буде великим, красивим музеєм. Святом вас! З Нікопольського краю ми привезли привітання до Дня Незалежності України. Національна єдність та незалежність складається з багатьох факторів. Піклування держави про своїх громадян, гідного рівня життя, якісних послуг з навчання, працевлаштування та медицини. Лікарня імені Мечникова є значимою не лише для Дніпропетровщини, а й всієї України. Сергій Анатолійович, я знаю, що лікарня імені Мечникова рятує життя не лише мешканців Дніпропетровщини, але й українських військових, які відстоюють незалежність нашої держави. Крім того, у лікарні є велика наукова база, яка робить нашу медицину, можна сказати, незалежною, аби лікарі спиралися на власний досвід. Ось, будь ласка, скажіть, що для вас значить Україна, і привітайте, будь ласка, українців із Днем Незалежності від імені медичних працівників. Ну, в першу чергу, Україна для мене така ж рідна, як рідна мама, вона буває і хворою, буває і сильною. І Україну сприймаю як саме-саме рідне, що в мене є. Всіх українців і тих, хто вважається українцями, вітаю святом. Це саме важливе свято, яке у нас є, яке ми дуже цінуємо, яке будемо завжди відстоювати. І хочу, щоб ми були стабільні і здорові. А для цього треба від кожного з нас великих зусиль. Привітання з Днем Незалежності України ми привезли із Петриківського краю, з колоритного села Шульгівка, яке славиться своєю козацькою історією та в якому бережуть і шанують українські традиції, передають їх від покоління до покоління. Вітаю всіх українців з Днем Незалежності. Дай Боже, щоб кожна родина і кожна дитина були в ній щасливі, щоб вони ніколи не знали горя, щоб старики жили в достатку, щоб трошки почитували їх, пенсію щоб добавили. Ну, взагалі, найкращого побажання – це всім здоров'я. Майбутнє сільського господарства України – розробки викладача Дніпровського державного аграрного економічного університету Олексія Деркача економлять аграріям мільйони гривень. З винахідником поспілкувалася наша журналістка Олена Побочій. Олексій Деркач викладає та займається науковою діяльністю в аграрному університеті вже 20 років. Зізнається, ідея покращити зносостійкість сільськогосподарської техніки прийшла давно. Рішенням для довшої працездатності машин стало застосування полімерного композиту для виготовлення деталей. Результат перевищив усі очікування, тож спала на думку ідея зареєструвати рекорд – найбільшу площу, засіяну посівним комплексом без технічного обслуговування. Ми подали заяву в Національний реєстр рекордів України, звідти прийшла відповідь, що подібного рекорду встановлено не було, працюємо. Необхідно було зібрати доказову базу, надати документи.
Ну і все це вдалося завдяки тому, що ми застосували полімерні композити в цих посівних комплексах. Свої винаходи Олексій Деркач з командою науковців розробляє та випробовує у аграрному університеті. У цій лабораторії досліджуються основні якості майбутніх деталей комбайну чи посівних машин. Щойно відбулись випробування полімерного матеріалу шляхом стискання його. Тобто зразок такий використовувався, встановлювався між плитами випробувальної машини. Ну, і при цьому знімались характеристики, тобто реакція самого зразка на прикладання сили. Будується діаграма і стрілочний показчик показує силу, при якій може використовуватись матеріал. Нещодавно розробки команди Олексія Деркача зацікавили Міністерство освіти і науки України. Тож у 2020 році науковці отримали фінансування у 2,5 мільйони гривень на 3 роки за новий підхід до виготовлення деталей для аграрної техніки з застосуванням ідей вторинного використання та переробки відходів. Тут тема пішла вже трішки далі. Ми не просто почали застосовувати полімерні композити, а почали до них додавати, як би так сказати, корисні відходи. Тобто ті пластики, ті полімери, які потрапляють в природу вже і вони, ну і людство їх, суспільство викинуло, там є ще корисні елементи, яких ми потребуємо і які ми закупляємо за кордоном. То цього робити на сьогодні не треба. І ми їх додаємо в ті деталі, де будуть використані вони в посівних машинах. Олексій Деркач запевняє, Україна – одна з найсильніших аграрних держав. До того ж, з великим потенціалом. На сьогоднішній день склалися такі чудові умови для розвитку аграрного бізнесу або аграрного виробництва. А в університетах є, ну хотілося, щоб з'явилася можливість навчати. Ми хочемо навчати і ми можемо навчати. Тому в 30-річчя незалежності України, я думаю, що ми підходимо, в принципі, більш-менш упевнено і з великою надією, що надалі буде краще. Ми готові працювати. Олена Побочій, Максим Бодриченко. Новини Д1. Україна плюс Індонезія дорівнює любов. Чоловік із Дніпра знайшов своє кохання в далекій Індонезії. Одружився та перевіз дружину до України. Відтепер у серпні подружжя відзначає День незалежності обох держав. Докладніше у наступному сюжеті. Подружня пара Сергій та Юстина на побачення з нашою знімальною групою приїхали на самокатах. Рульові стійки у національних кольорах. У Сергія жовто-блакитна, у Юстин червоно-біла. Кольори прапорів двох держав. Юстина та Сергій познайомилися у соцмережах. Ми довго переписувались, десь півтора роки. Потім я пару раз їздив к ній в Індонезію і, в принципі, потім забрав її к нам. Сюди, в Україну, і вже 7 років живемо в місті. Вся рідня Юстини залишилася в індонезійському місті Сурабая. Співвітчизниками дівчина зустрічається вкрай рідко. На Дніпропетровщині громадян з Індонезії всього двоє. Кілька років тому до Дніпра приїжджав посол Індонезії та навідувався до Юстини, аби впевнитися, що в неї все гаразд. Юстина каже, щаслива у шлюбі, проте довелося звикати до нових для неї взаємостосунків у родині. Все дуже строгі. Много правил. І родителі сказали, треба, треба от це, треба як от це. Но вони дуже, родителі дуже заботливі. Сергій розповідає, до знайомства з Юстиною про Індонезію майже нічого не знав. Завдяки дружині дізнався про особливості екзотичної країни та її привітних мешканців. Юстина зізнається, що їй важко звикнути до прохолодної осені та морозної зими. Таких холодів в Індонезії немає. Також довелося пристосовуватися і до місцевої кухні. Вдома куховарить в основному Юстина. Базова їжа у індонезійців – рис. Якщо в Індонезії ми люблять кушати м'ясо сладке, сладкое м'ясо. Сате, та значить сате. Но здесь оно солёное. Да, солёное. А здесь оно должно быть солёным. Приправка здесь очень разная. Там, если еда чуть-чуть перчёная, то это значит, что я её есть не могу уже. День незалежності – особливий день для індонезійців. Відзначають його 17 серпня.
розпочинається національне свято церемонією підняття прапора, розповідає Юстина. У цей день проходять різноманітні розважальні заходи. Її земляки відправляють один одному повідомлення із поздоровленнями, а при зустрічі вітаються традиційними у цей день вигуками. Freedom. А, свобода. Свобода, да. Перший раз, коли я їздив, там був День Незалежності, і я дивився, наскільки багато флагів везде. Тобто, от навіть автомагістралі, які там за містом, вони всі покриті були флагами. Цього року День Незалежності України подружжя відзначає у Дніпрі. Для мене День Незалежності України – це можливість жити в свободній країні. Вот. У нас, мені кажется, вот многие начали действительно осознавать, что такое независимость не после 91-го, а именно после 2014 года. Для, вот, многие прочувствовали, что вот независимость действительно можно потерять, что действительно территорию можно потерять. Я надеюсь, что украинцы всегда гордятся за свою страну. І то ще підтримує цілісності і єдинство друг другу. Днем Незалежності, Україно! Оксана Ващенко, Сергій Файзулін. Новини Д1. Нацбанк України випустив пам'ятну монету до 30-річчя Незалежності номіналом у 5 гривень. На аверсі зображені безкрайні поля, над якими летять лелеки, а на реверсі зобразили вишиту стрічку, яка символізує код нашої нації. До свята випустять 50 тисяч монет. Багато назв, проте одне значення. Разом з історією України поруч інтенсивно розвивалася історія ляльок-мотанок. Наталія Сердюк вже понад 10 років займається поширенням цієї культури та стверджує, що це єдиний шлях пізнання себе. Нещодавно майстриня створила своїх унікальних мотанок і вже запатентувала авторство. Подробиці у наступному матеріалі. Більше 10 років вона робить ці чудові ляльки. Спочатку мотанка народжується в уяві, а потім наяву. Куклам прийшла необыкновенно. Був внутрішній пошук смисла життя, свого місця в житті, призначення. І коли узнала всю глибину, тобто займалася танцями, лепкою, рисуванням, пробувала себе в багатьох різних отраслях, це було немножечко хобі, немножечко пошук. Но пошук увінчався успіхом, коли я соприкоснулася з мотанкою. Майстриня стверджує, що створення ляльок-мотанок не можна назвати хобі, оскільки це прямий спосіб пізнання життя. Вона і робиться так, що не шиється і не в'яжеться, а в основному мотається. Символ закручування енергетичних віхрів Вселенної, символ розвитку по принципу нашого устройства ДНК. Свої витвори Наталя створює виключно із натуральних матеріалів, таких як льон, бавовна та шерсть. Майстриня каже, що крім прискіпливого підбирання матеріалів, необхідно розуміти, в які дні необхідно втілювати задумане. Здесь нет ні одного случайного лоскутка. Все, що з нею робиться, робиться дуже осознанно, зі смислом і желательно в хороший лунний день, щоб не просто так, да, от сад-огород, люди знають, коли потрібно садити, коли потрібно вбирати, поливати, підрізати все остальне. То же саме желательно і здесь соблюдати. І луна дана земля нам, як часи, щоб знати, коли що краще робити. Грубою помилкою вважається, що ляльки-мотанки призначені лише для дівчат, тому що і для чоловіків знайдеться справжній оберіг. Є дуже мужські кукли, наприклад, Воля. Волю в кулачок – це оттуда, із наших древніх мотанок, тому що вони є маленькі, я чуть позже покажу, взагалі, ось такусенькі. І це є якраз чотири стихії – земля, вода, огонь, воздух, от вони, чотири пальця. Або як діла? Во, хорошо, це коли воля в повному порядку. Майстриня свої витвори не продає, може зробити лише на замовлення. Наталя Сердюк охоче ділиться секретами майстерності та навчає цьому всіх, кого цікавить лялька-мотанка. Маргарита Кузьменко, Максим Бодріченко, новини Д1. Продовжуємо ефір. Передаю слово своєму колезі Павлу Живєтєву. До Дня Незалежності ретельно готувався і колектив телеканалу Д1. Сьогодні у нашій студії виконавча директорка телеканалу Ірина Зайцева. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю. Ви сьогодні напрочуд чудово виглядаєте, в принципі, як і завжди, тільки з невеличким акцентом. Зі святом вас вітаємо. Ну, скажіть, будь ласка, все-таки, я думаю, що прийшов час відкрити нашим телеглядачам, так, всі секрети стосовно сьогоднішнього дня, адже ми обіцяємо, що буде достатньо незвичний ефір, чи можна його назвати сьогодні по-справжньому святковим?
Безперечно. Сьогодні особливий ефір, ми годувалися ретельно і свята не лише поза межами студії. Ми відійшли від шаблонів і запропонували нашим випускникам телешколи бути і кореспондентами, і ведучими, і авторами декількох програм. Тобто, фактично, можна сказати, що сьогодні впродовж нашого ефіру наші глядачі ще й побачать і велику кількість дітей. Давайте тоді детальніше про них, які програми. Так, ми не сумніваємось, що діти зможуть все зробити найкращим чином. Діти – це майбутнє нашої країни, і все, що ми робимо в нашому житті заради них, заради наших дітей. Ми сьогодні залюбки передамо їм ініціативу, отже, давайте зараз поговоримо з вами детальніше про ті програми і ті проєкти, які зможуть побачити наші телеглядачі у святковому ефірі. Сьогодні наші діточки замінили вас усіх співробітників телеканалу «Дев-1». Вони працюють разом з нами, разом з дорослими і роблять з нами святковий ефір. У нас вийде два випуска новин. Це не дитячі новини, це новини про життя Дніпропетровщини, про події святкові і буденні, але очима майбутнього покоління. Тож, особливі новини дивіться о 9-й, о 13-14-й і о 17-30-й. 17-30, так. Чотири випуски. Так, да, чотири випуска. Наші діточки підготували справжні новини, справжні дорослі новини. Ми також запропонували подивитися нашим глядачам дві інформаційні програми нашого годинника. Це ранком і ввечері. Раджу вам увімкнути телевізор і подивитися цікаві, на мій погляд, програми годинник. Вони вийдуть о 7.30, 11.00 і 15.30. Наші дітки також підготували до ефіру передачу «Діалог». Це передача з директором нашого телеканалу «Д1», заслуженим журналістом України Миколою Павленко. Це дуже відверта розмова, надзвичайна людина, і тому будемо намагатися, що ця передача «Діалог» вам теж сподобається. Дивіться програму «Діалог» о 9.30 і об 18.00. В нас є ще одна прем'єра. Це надзвичайна передача, це передача «За діла». Це особливий проєкт, бо там і автори, режисери, ведучі, самі діточки. Це наші випускники нашої школи телеведучих «Media Skills» запропонували свій проєкт, і за підтримки благодійного фонду «Солідарність» вони мали можливість відзняти цілу передачу з нового сезону «Дивимось разом» на телеканалі «Д1» «За діло». Це авторський дитячий проєкт. Ще є один, я знаю, ще одна прем'єра про смаколики, так? Також наші теж діти і теж прем'єра. Сьогодні фактично ми представляємо шалену кількість ще й прем'єр, так? Так, серед прем'єр є і програма «Гастротур». Там теж приймають участь наші маленькі кухарі. Подивіться, як вони стараються на кухні, як майстерна виходить в них, вийшов в них дитячий гастротур. І дивіться нас об 13.30. Діти також долучились і до спортивних передач. Всі програми нашого телеефіру, насправді, в цей святковий ефір 24 серпня, в День Незалежності, зробили діточки. Ну, майже всі. Тому дивіться, будь ласка, висоту, телестадіон, дивіться наші програми про наших олімпійців, про наших тренерів, про наших спортсменів. І це дуже надзвичайний святковий випуск спортивної передачі, які підготували теж випускники нашої дитячої медіашколи. Ну і, до речі, сьогодні буде фінал нашої дитячої медіашколи «Media Skills». Також не пропустіть, о 19.30 ми дізнаємося, чому навчилися у школі юних журналістів наші випускники. Але в нас є іще один фінал також, на який дуже чекають наші глядачі, бо вони безпосередньо теж брали фактично участь у цій програмі. Це «Д1 Войс» – найкращий голос Дніпра. Також сьогодні грандіозний фінал, так?
Ну, по-перше, я хочу висловити щиру вдячність усім, хто не просто дивився змагання наших найкращих дніпровських голосів, а хто й голосував. Ми отримали майже 50 тисяч голосів інтерактиву. Це рекорд для регіональних каналів, і ми пишаємось тим, що наші глядачі долучилися до голосування за фіналістів. Кожний голос для нас був особливим і важливим. І навіть сьогодні, під час святкового ефіру та фіналу о 21-й годині, ми будемо нагороджувати та вручимо премію, коштовну премію, як приз глядацьких симпатій. Але це не все. Буде ще багато сюрпризів, і я до ефіру не можу їх розкривати. Тому раджу всім подивитись нас о 21-й годині і побачити все на власні очі. Да, дійсно, важко з цим не погодитися, адже саме D1 Voice – найкращий голос Дніпра. Про нього говорили дуже багато в місті, і не тільки в місті. І ми знаємо, що неабиякого розголосу набув саме цей проєкт. Да. Ми сподівалися, що він дуже зацікавлять не тільки виконавців, а й глядачів. Наші глядачі, які писали, телефонували, а також голосували, вони назвали вас особисто, Павле, ведучого цієї програми, її душею. Mm-hmm. Тому ми від всього каналу теж вас поздравляємо. День Незалежності. Ми дуже раді, що так сподобався цей ефір. І сподіваємося, що найкращий голос Дніпра, D1 Voice, який стартував як перший такий міжрегіональний дніпровський конкурс вокалістів, сподобався, і маємо нагоду, що він продовжиться і далі. Звичайно, ми, як вся команда, дякуємо за довіру нашим глядачам, так, і за те, що вони дивилися нас і спостерігали за всім, що відбувалося у прямих ефірах. Ну і все-таки дійсно, сьогодні в нашому ефірі надзвичайно багато прем'єри, навіть ведучі теж підготували, да, для глядачів певні сюрпризи, але ми вже будемо розкривати потихеньку секрети, ось так поступово, так, з вами. Так, ефір ми почали з виконання гімну. Гімн виконують ведучі нашого телеканалу та учасники телешоу D1 Voice. Сьогодні цим надзвичайно проникливим співом ми починаємо і закінчуємо святковий ефір до Дня Незалежності. Дивіться також інформаційні випуски про події в місті та області о 12-й годині, о 15-й, о 19-й. Ми запропонували нашим телеглядачам подивитися включки столиці нашої країни з Києва. Так що дивіться, будь ласка, 12.15, о 13.15, о 14.15 і 16.45 наші включки нашого бюро, телеканалу D1, Київського бюро, про події у місті Києві. Насправді можна зробити впевнений висновок стосовно того, що телеканал D1 сьогодні підготував для своїх глядачів напрочуд чудові і яскраві сюрпризи, до яких всі ми разом, вся команда готувалася дуже і дуже ретельно. Повірте, ми намагалися зробити так, щоб свято особисто увійшло в кожну домівку, в кожну родину. Щиро вітаю вас, дорогі наші телеглядачі, з Днем Незалежності. Незалежність дала нам справжню свободу слова. Ми працюємо максимально чесно, відкрито, розповідаючи вам про те, що відбувається навколо, про все хороше, про проблеми. Ми завжди захищаємо і будемо захищати права і свободи всіх наших телеглядачів і допомагати їм у вирішенні всіх життєвих проблем. Ще раз зі святом всіх, миру, добра, натхнення, нових успіхів і перемог. Дякуємо вам, Ірино Георгіївно, за чудову розмову, друзі. Ну, звичайно, що ми невпинно продовжуємо сьогодні у цей святковий день працювати для вас, для того, щоб ви були в курсі всього, що відбувається у Дніпрі, в області та в Україні, зокрема. Сьогодні поруч зі мною була Ірина Георгіївна Зайцева, виконавча директорка телеканалу D1. Мали привітання і продовжуємо наш святковий ефір далі. На цьому випуск завершено. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Тільки що ви переглянули перший святковий ефір на сьогодні. Наступні дивіться у подальших випусках новин.